«Русские и украинцы – один народ», – сказал Владимир Путин и как бы оправдал спецоперацию. Ну, на 10-й день. І все це криваво-гівняним кодлом на нас іде. Вони хотіли нас залякати, збудувати перед нами грати, змусити нас на коліна стати, та не розрахували, що нас не здолати. Бойові буряти і тіктокери Кадирова за кілька днів хотіли війти до Києва, але на Києві щось пішло не так. Смажить свину собак, їх головний олійний бот відправляє кацапів на пошуки пригод. Їм так хотить показати свою силу, краще б одразу вирили собі могилу. Пральна машина, брудні шкарпетки, унітаз, тостер і бушні розетки. Кривавий трофей везуть солдати, синами такими пишається мати. Та ми не боїмося цієї орди, там де зараз руїни, будуть сади і не буде біди, тільки мир і спокій знов зариве Дніпро широкий. Радості крик змінить шум сирен і повернуться всі до буденних проблем. До перемоги вперед, кожен день ще заспіваємо переможних пісень. Заспіваємо переможних пісень. Мати під боком сусіда, жлоба і хама. Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами?